Продовжуємо лірику. Доброго дня, Юля. Хочу подякувати вам за перемогу в цьому сезоні і побажати успіху в наступному. Ще міцного, міцного здоров'я, що актуально. Питання. Які ваші улюблені квіти? Питаю для того, щоб наступного року при зустрічі в Борисполі подарувати саме ті, які більше до душі. Якщо це секрет, то може хоч напишіть мені. Обіцяю нікому не розказувати. Бо буду дарувати білі троянди, як і цього року. Бачила цю людину? Я їх, кстати, помню, да. Спасибо. Честно, я не знаю. Я люблю все цветы, и у меня любимых нету. Я люблю все. Так что можете дарить все. И чем больше, тем лучше. Ну, это шутка. Так. Вау! Я знаю, чей был вопрос. Это X-Factor вопрос был такой. И Роза, ой, спасибо большое. Поэтому будут постоянно белые розы. Спасибо. Я, кстати, белые розы люблю. Хорошо.